За легендою, у храмі розпочалась пожежа. Вогонь буцімто охопив підсобні приміщення дзвіниці площею 60 квадратних метрів, відрізавши вихід двом півчим, що залишились на другому поверсі. Були відроблені дії. Були відпрацьовані дії особового складу під час виникнення умовної пожежі на куполі Кафедрального собору Божої Матері. Особовий склад відпрацьовував дії з подавання стволів ланками газозахисної служби та подачу лафетного стволу за допомогою автодрабини. Рятувальники евакуювали людей та розпочали гасіння умовної пожежі. До тактико-спеціальних навчань залучили 6 одиниць техніки та 16 співробітників Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Мета тренувань – вивчення об'єкту та профілактика виникнення пожежі під час релігійних свят. В цей день на церковну службу для освячення головних пасхальних символів, продуктів харчування тощо в культові заклади приходитимуть чимало людей. У зв'язку з тим, що громадяни використовують свічки, лампадки, це в свою чергу є джерелом відкритого вогню, збільшується ризик виникнення пожеж. З метою недопущення виникнення надзвичайних подій в культових закладах рятувальники Миколаївщини проводять профілактичні заходи. Подібні заходи напередодні Великодня відбуваються щороку. Кожного разу змінюється легенда навчань та кількість дійових осіб. Цього року знову ж таки прийшли навчання на території нашого собору, тому від парафіян нашого храму хочу висловити подяку всім менесникам за проведення навчання, проведені необхідні заходи щодо убезпечення порядку. І тому вітаю всіх з наступаючим святом Воскресіння Христового. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.